Наодинці у Дніпрі презентували фотовиставку, присвячену дружинам загиблих героїв. Проєкт ініціювала та реалізувала платформа пам'яті «Меморіал». Команда збирає дані про вбитих у війні цивільних і військових, аби зберегти пам'ять про кожну людину, чиє життя відібрали російські окупанти. Авторка фотопроєкту Катерина Москалюк – журналістка та документальна фотографиня. З героїнями вона провела день та закарбувала на фотопапері важливі серцю кожної місця та речі. На відкритті виставки побувала і наша Вікторія Вахрушина. Він казав про каблучки, що коли каблучка в каблучку, якщо не залишається зазору, то це на все життя. Склалося на все життя, але, на жаль, коротке. Доповнює дніпрянка Ангеліна згадку про чоловіка. Олександр Попсуй загинув у жовтні 22-го. Йому було 26. Про те, що чоловік пішов захищати батьківщину, дівчина дізналася вже після його загибелі. Це та біль, яку неможливо ніяк підтримати. Є час, є він не лікує, але ти вже сприймаєш це не так болісно, як в перші дні. Це та біль, яка на все життя залишиться, і скільки би часу не йшло, але кожен раз, коли ти бачиш якесь місце або ти бачиш якийсь предмет, він тобі дуже напоминає. Олександр казав, що працює у столиці. Єдиним, хто знав, що чоловік виборює перемогу, був батько Ангеліни. Йому вже першими повідомили сумну звістку. Захисник поліг при звільненні селища Терне на Донеччині. В пам'яті друзів, знайомих та близьких він завжди залишиться сміливим героєм та справжнім чоловіком. Він в Слав'янську, скажімо так, перша лінія, виконує завдання. І я розумію, якщо він не заважав за потрібне їй сказати, де він, я теж тримався це в собі. Був такий, як він був, але це справжній чоловік. Фотовиставка «Наодинці» створена платформою пам'яті «Меморіал» та львівською фотографкою Катериною Москалюк. Це історії п'ятьох жінок з різних міст України – Києва, Харкова, Одеси, Дніпра та Львова. Жінок, які після особистої трагедії намагаються жити далі. Вони прохають не називати їх вдовами, а жінками, які втратили своїх коханих на війні. Ми працювали не лише з тими жінками, які, звісно, дали добро. Вони погодились на те, що день вони проведуть з фотографкою Катериною Москалюк, і вона зафільмує якісь такі етапи життя. Але так, є частина жінок, які не готові говорити, їх багато, але ми маємо як суспільство розуміти і підтримувати. Через світлини відчувається біль. Тут татуювання з датами народження та загибелі чоловіка, перстень коханого, який жінка подарує доньці на пам'ять про батька, сліди крові, які запеклися на медальйоні полеглого захисника та горнятко, яке ще пам'ятає тепло рук та дотик губ коханого. Тяжко на все це дивитися. Це дуже болісно, дуже важко, але як це придається такому розголосу, жінці стане краще, вона почує однодумців, почує, що є ще жінки такі, які це відчувають. Меморіал вже встиг задокументувати понад 2700 історій людей, які постраждали від війни. Це військові, цивільні, жінки, чоловіки, діти. Виставка «Наодинці» працює у будинку на Троїцькій з 10 до 17. Експонуватиметься до 1 травня. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».